Манускрипт Наполеона виставили на аукціон у Парижі. Лот оцінюють майже в 1 мільйон євро. Рукопис містить 74 сторінки, датований останніми роками життя Бонапарта, коли той жив у вигнанні на острові Святої Єлени. Текст під диктовку Наполеона занотував генерал Бертран, відданий помічник імператора, а Наполеон власноруч вносив правки і малював схеми. У манускрипті йдеться про одну із найбільших звитяг полководця – битву під Аустерліцем. У 1805 році французька армія під його командуванням здолала війська Російської та Австрійської імперії. Такого манускрипта немає більше ніде у світі. Тут в усіх деталях описана кампанія 1805 року, відколи Наполеон зі своєю армією вирушив з міста Булонь-Сюрмер аж до самого Аустерліца. Докладно показане пересування війська, роз'яснені стратегічні рішення і зазначено, завдяки чому вдалося здобути перемогу у вирішальній битві.